Здравствуйте, с Газпрома отъедьте, пожалуйста. С газона отъедьте, пожалуйста. Газон. Да какая разница? А мне что, это газон? Чего вы газу по газону катаетесь? Я не буду уезжать, с газона отъезжайте. Спасибо большое. Шановне панство, всім доброго дня, слава Україні. Багато хто з вас каже, що це не газон, але це не газон через таких, як ви, через тих людей, котрі катаються по траві на автівках. Будь ласка, будьте чемні, будьте хоч трішечки гідні, особливо після Революції Гідності. Всім завдалого дня, слава Україні!